Усім привіт! Приготуємо сьогодні літній десерт. Це просто ідеальне поєднання зрілої соковитої полуниці та ніжного ванільного заварного крему. Це торт фрезьє. Коржі змочені сиропом з лимонно-ванільним смаком. Чудовий літній десерт, а головне у сезон. Здивуй своїх гостей і потіш себе легким десертом. Основне, що нам потрібно, це бісквіт і заварний крем. Спочатку готуємо заварний крем. У сотейник наливаю 700 мл молока, даю кілька крапель ванільного екстракту і нагріваю до гарячого стану, але не киплячого. 7 жовтків розтираю з 140 грамами цукру до світлого кольору. Далі 70 г крохмалю теж умішую. Тепер частинами і тонкою цівкою вливаю гаряче молоко, постійно помішуючи жовткову суміш. Це потрібно робити акуратно і не поспішаючи, щоб жовтки не згорнулися. Готову суміш повертаю до сотейника і кладу на середній вогонь. Як тільки суміш починає закипати, скручую вогонь до мінімуму і інтенсивно помішую до загустіння. Це займає близько 2 хвилин. Бачите, як на очах густішає крем. Тоді знімаю з вогню, продовжуючи помішувати. Останнім додаю 40 г вершкового масла. Його потрібно перемішати з кремом, поки воно не розтопиться. Далі потрібно охолодити. Для цього перекладаю крем у широку ємність. У мене це, наприклад, форма для запікання. Застеляю її харчовою плівкою. Викладаю туди крем і зверху накриваю знову харчовою плівкою в контакт. Залишаю так вистигати до кімнатної температури. Опісля кладу у холодильник, щоб крем застиг. Тепер приготую бісквіт. У чашу для збивання даю 4 яйця, 120 г цукру, 1 чайна ложка ванільного екстракту. Об'єдную все вінчиком. Тепер кладу цю чашу на водяну баню. Постійно і інтенсивно помішую яйця, щоб вони не зварилися, а рівномірно нагрілися. Для цього час від часу перевіряю суміш пальцем. Вона має стати теплою, а цукор повністю розчинитися. Як тільки це сталося, кладу чашу у міксер і починаю збивати на максимальній швидкості. Яйця мають збитися до щільності і світлого кольору. Ось такою пишною у мене стала маса. Тепер всипаю 120 г просійного борошна і дрібку солі. Масу потрібно строго перемішувати лише в одну сторону, круговими рухами. Це важливо, щоб вона не осіла, а залишилася повітряною. Далі невелику кількість цієї маси даю до розтопленого масла 60 г. Я його розтопила імпульсами у мікрохвильовці. Перемішую, повертаю цю частину до маси десь збоку і знову круговими рухами перемішую обережно тісто. Воно має залишитися пишним, тоді бісквіт чудово підніметься. Тепер готую форму, де буду випікати. Це може бути роз'ємне кільце, як у мене, лише не забудьте його обгорнути дно фольгою. Силіконова форма або будь-яке інше деко. Перекладаю тісто у форму діаметром 20 см. Тепер кладу у розігріту духовку до 180 градусів Цельсія на 25-30 хвилин при режимі верх-низ. Це залежить взагалі від вашої духовки, час витримки. Тому слідкуйте, як тільки він підніметься і підрум'яниться, то готовий. Основне не пересушити і під час випікання не відкривати духовку, щоб він не осів. Коли він буде готовий, то виймаю і відділяю бісквіт від стінок форми ножем. І залишаю хоча б на 5 хвилин у формі. Тоді знімаю кільце і перекладаю на решітку для вистигання. Тепер підготовлюю полуницю. Для торта найкраще брати велику і середню полуницю. Так буде зручно для красивого вигляду торту. Потім зрозумієте чому. Полуницю добре промиваю, потім викладаю на паперовий рушник і зверху іншим рушничком забираю лишню вологу. Далі відрізаю плодоніжки рівним зрізом під прямим кутом, а також розрізаю її навпіл теж під прямим кутом. Стараюся відразу для себе сортувати середню і велику полуницю на тарілці. Це зменшить час вибору під час формування торту. Повертаюся до приготування крему. У чашу міксера кладу 170 г вершкового масла.
Вбиваю його до пишності і далі частинами даю заварну основу до масла. Збиваю на максимальній швидкості до однорідності. Дуже дякую тим, хто завжди підтримує мене коментарями і лайками. Ви дуже мене стимулюєте. А тим, хто тут уперше, не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок. Звичайно, якщо вам подобається те, що я знімаю. Коли крем готовий, перекладаю його у кондитерський мішок і кладу в холодильник до формування торту. Наступним підготую сироп для змочування коржів. У сотейник всипаю 70 г цукру, ванільний екстракт, сік лайма та 50 мл води. Усе це перемішую і доводжу до кипіння на вогні близько хвилини. Знімаю з вогню і залишаю вистигати. Ось я вже розрізала бісквіт на 2 коржі. Один вирізала діаметром 18 см, а інший вирізала діаметром 16 см. Це потрібно для рівних країв торту. Коржі змочую підготовленим лаймовим сиропом. Тепер основне формування торта. Для цього я використаю те саме роз'ємне кільце, в якому випікала бісквіт 20 см діаметром. Ви можете взяти і іншу форму, наприклад, роз'ємну. Дно кільця застеляю харчовою плівкою, краще в 2 шари для надійності. Розміщую кільце, тепер або змащую стінки маслом і перекладаю до них вирізаний з пергаменту бортик, або, як у мене, спеціальна ацетатна плівка, тоді можна без масла. Тепер викладаю, лежачи зрізом вниз, половинки полуниці, ті, що більші розміром по периметру форми, так, щоб хвостик полуниці дивився на центр. Наступне коло викладається трішки меншою полуницею, так стараюсь викладати досить тісно одна коло одної. Тепер дістаю крем з холодильника і заповнюю усі пустоти полуничного дна цим кремом. А потім викладаю ще не тонкий шар крему. Злегка вирівнюю шпателем або ложкою. Зверху розміщую більший корж, злегка на нього натискаю, щоб він трішки втопився, але не сильно. Попри край коржа проходжу знову кремом, заповнюю пустоти, тоді знову викладаю полуницю. Беру знову більшого розміру і викладаю попри стінку вертикально зрізом до неї. Так ніби втоплюю носик зверху вниз у крем. Так вона буде чистіше і красивіше дивитиметься у кінці. Тепер знову кремом проходжу по краях попри полуницю. Тим самим заповнюю пустоти і фіксую її. І невеликий шар крему на сам корж. Зверху викладаю нарізану кубиками полуницю, що залишилася. Знову невеликий шар крему, так ніби покриваю порізану полуницю. Далі викладаю другий корж, рівномірно знову легко втоплюю. І останній шар крему. Не забуваю пройтися попри полуницю, де залишилися пустоти. Шпателем вирівнюю поверхню і тепер кладу торт у холодильник мінімум на 4 години до застигання. Приготую поки що желе, яким покрию зверху торт. 2 грами желатину, сік лайму, чайна ложка цукру і 25 мл гарячої води. Усе перемішую і даю охолонути. Коли час вийшов, дістаю торт, накриваю його зверху або тарілкою, на якій буде торт, або підложкою для торту, як у мене. Акуратно перевертаю, а тоді дуже обережно знімаю форму, щоб не зіпсувати торт. Для того, щоб полуниця залишалася блискучою і свіжою на вигляд, змащую зверху торт підготовленим желе з лаймом. Потім знімаю плівку з країв і проходжу цим желе ще понизу. По бажанню можна прикрасити торт листям м'яти. Ну а далі залишається нарізати і подати гостям до столу. Не могла, як зазвичай, відзняти, як я відрізаю шматочок торта і показати вам у розрізі, так як цей торт йшов на подарунок для сім'ї. Ось у кутику можете побачити, як він виглядає у розрізаному вигляді. Але повірте, що коли ви подасте такий десерт гостям, він не залишиться без уваги і залишить незабутні враження. Торт на смак виходить не надто солодким, особливо ніжним. Це ідеальний літній десерт. Смакуйте і готуйте з задоволенням. Смачного!